Вони не чують, не говорять, але відчувають краще за інших. У Вінниці група особливих медиків, студентів допомагає бійцям відновити сили, а саме роблять масажі безкоштовно. Про особливе зцілення Олеся Кантаністова. Покажи, будь ласка, шийний відділ. Він не чує змалку, та це не завадило його давній мрії стати лікарем-реабілітологом. Нині 25-річний Петро Наум зі Львівщини закінчує 5-й курс Вінницького медуніверситету. Як ми можемо покращувати життя інших людей, це дуже гарно. Після пар хлопець поспішає вже до іншої аудиторії. Там він і його одногрупники, теж з вадами слуху, обладнали масажний кабінет для бійців АТО. Ми робимо їм масаж, не дуже приємно, коли я можу їм допомогти. На реабілітацію вже чекає 29-річний боєць Олександр Струбчевський. Він – місцева легенда Вінниці, доброволець-кіборг, що 2 місяці боронив Донецький аеропорт. Щодня на своєму тілі хлопець носив десятки кілограм заліза. Після таких навантажень почалися проблеми зі спиною. Около 28 кілограм. Це бронежилет і автомат, плюс розгрузка ще десь около 15. Після масажу то намного легше. Викладач кафедри медичної реабілітації Олександра Кут зауважує, кращих масажистів, ніж люди з вадами слуху чи зору, годі й шукати. Бо саме в них загострені тактильні відчуття. У них надзвичайна чутливість збільшена, вони відчувають м'язи, вони відчувають пасті, тканини набагато більше, аніж звичайні. Масажу краще і легше навчити тих людей, які не чують, аніж звичайних студентів. Позитивний ефект від реабілітації бійці помічають майже одразу. Кажуть, масажем лікують і тіло, і душу, бо під час процедури вдається розслабитися і не думати про пережите. Ми про що не думаємо, просто розслабився і полетів далеко. Безкоштовну реабілітацію вояків АТО у вузі вирішили не припиняти до кінця навчального року. Є можливість фактично на практиці реалізовувати свої знання і, так би мовити, з користю. Хай це буде таким невеличким внеском студентів з інвалідністю для наших бійців. Орися Кантаністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.